6 листопада Чернівецька міська рада ухвалила зміни до регламенту, згідно якими депутати мають право висловлювати свої думки щодо призначення та звільнення заступників міського голови та секретаря виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Чому потрібно було вносити зміни до регламенту? Про це говоримо сьогодні в програмі «Тема дня». Мої вітання. В студії для вас працює ведуча Євгенія Гайфер та сурдоперекладачка Леся Прохоренко. Спікером програми сьогодні в нас буде Богдан Ковалюк, депутат Чернівецької міської ради позафракційний та автор проекту. Вітаємо вас, пане Богдане, в нашій студії. Також для наших телеглядачів я нагадую, ми працюємо в прямому ефірі і ведеться трансляція на нашій сторінці ТРК Буковина на Фейсбук. Тож, якщо у вас, шановні телеглядачі, виникають запитання з цього приводу, ви можете залишати їх в коментарях під трансляцією та отримувати відповіді під час прямого ефіру. Посилання ви бачите на своїх екранах. Отже, пане Богдане, як я вже анонсувала, депутати Чернівецька міська рада ухвалила зміни до регламенту. От, власне, ви є автором цього проєкту рішення. І для початку розкажіть нам, чим ви керувались, коли його подавали? Насправді, регламент – це такий документ, який регулює в основному діяльність депутатів. Він не стосується напряму життєдіяльності міста. Він регламентує і вдосконалює діяльність депутатів. Тому зміни туди вносяться постійно. Хочу нагадати, що з моменту прийняття цього проєкту рішення, цілого регламента, у нас пройшло вже 3 роки. 3 роки ми вносимо в нього зміни. І ці зміни дозволяють нам завжди посідати найкращі сходинки в рівні демократичності міст. Коли ми бачимо, наприклад, з минулого року, внаслідок того, що ми вдосконалювали регламент і міської ради, і виконавчого комітету, і передбачили певні нюанси, наприклад, поіменне голосування, в регламенті виконавчого комітету, це призвело до того, що Чернівці сьогодні по рівню демократичності процедур, які дозволяють контролювати і впливати на місцеві ради, на місцеву владу, зараз займає 90 пунктів 100 можливих. Тому ініціатива – це кожен депутат може внести ініціативу по вдосконаленню регламенту. Відповідно до того, які виникають робочі моменти під час сесії з міської ради, і з'являється ідея вдосконалити регламент для того, щоб ми діяли в правовому полі завжди. Ви вважаєте, що таке рішення щодо зміни регламенту дозволить зробити його ще демократичнішим? Так, да, звичайно, що законодавець не встигає виписати всі норми. І, наприклад, в Чернівецькій міській раді вже 3 роки немає заступника, ще одного заступника міського голови, який передбачений структурою виконавчих органів влади. І я переконаний, що якщо б у нас був додатковий заступник міського голови раніше, якщо б він внесений був і підтриманий радою, ми б мали ще кращі результати, ніж за останні 3 місяці, коли місто почало швидко розвиватися, коли відбулися зміни в органах влади виконавчої. Найбільше дискусії на сесії виникало, власне, через це питання, через цей проєкт рішення. Чому ви саме зараз вносили на розгляд сесії це? Чому не поставала потреба, не було потреби раніше в цьому? Тобто, чому саме зараз? Ми так давно вносили секретаря виконавчого комітету, і знову ж таки постало дискусійне питання, чи має право, чи не має права депутат вносити, наприклад, секретаря виконавчого комітету керуючими справами. І коли дослідити нормативну базу, то це нічого не забороняє депутату вносити на розгляд ради секретаря виконавчого комітету і заступників міського голови. Тому для того, щоб порядкувати ці процеси, для того, щоб покращити роботу виконавчих органів влади, якраз ініціювалося це питання щодо змін у регламенті. На вашу думку, як автора, як воно дасть змогу змінити, скажімо так, роботу міської ради, можливо, на краще? Чи дасть взагалі змогу? Ініціативи депутатів, якщо подивитися за останні 3 місяці, вони видні, як то кажуть, на долоні. Тому, коли депутати пропонували вже там 3 роки останніх вносити, підтримати міського голову певними кадровими, організаційними, правовими моментами, коли це впирається в глухий кут, то, звичайно, що ти шукаєш інших механізмів, як можна покращити життя в місті. Тому, коли ми сьогодні розглядали можливість передбачити посилення виконавчих органів влади,
і дозволити депутатам вносити, ну, впорядкувати цей процес, коли депутати будуть вносити заступників міського голови, то мета тільки одна. Для того, щоб зняти напругу виконавчих органів влади між ними і депутатами, покращити роботу виконавчих органів влади на благо міста і впорядкувати в правовому полі цей процес. А зараз вони погано працюють? Є напруга? Зараз настільки два заступники, і якщо один займається гуманітарним блоком, то другий заступник перенавантажений житлово-комунальним господарством, економічним напрямком, інвестиційним напрямком. Тому я думаю, щоб на допомогу другому заступнику було б ще раніше запропоновані альтернативні кандидатури, і ми б мали більше заступників, і це б розгрузило в цілому окремих людей і дало б швидше реагувати на певні виклики, які є сьогодні перед нами. Тому що перед нами сьогодні виклики – це зменшення надходжень до бюджету, перед нами сьогодні виклики – це зміни у підході держави до децентралізації, це перенакладання багатьох фінансових навантажень на місцеві бюджети. Перед нами виклики – це і комунальне господарство, і транспортне господарство, і, ну, і інших багато викликів. Тому на них треба реагувати. Потрібно, щоб були молоді, активні люди, які мають сьогодні бачення, як допомогти місту розвиватися. Я так і не почула, чому ви раніше не подавали проєкт такого рішення на сесію? Я постійно вношу якісь проекти рішення, в тому числі по вдосконаленню регламенту. Тому, коли сьогодні назріло це питання, щоб впорядкувати цей момент, сьогодні воно було внесено, ну, місяць назад і розглянуто на сесії міської ради. А чому воно назріло? Чим це спричинено? Впорядкуванням якраз цього процесу. Тобто ми маємо розуміти, коли можна раді, яка ефективна, яка має безліч уже прикладів гарних рішень по бюджету, по ремонту доріг, по, ну, в різних напрямках, то така рада має мати можливість впливати на тих людей, які по закону затверджуються радою. Це заступники міського голови і секретар виконавчого комітету. Тому що це умовно топ-менеджери, які, ну, не впливають напряму на виконавчі органи, але вони тримають на пульсі ефективність роботи виконавчих органів влади. Тому зрозуміло, що коли сьогодні ми впнулися в те, як працюють органи виконавчої влади, коли побачили, що там насправді дуже багато гарних і позитивних людей, які готові, хочуть працювати на місто, але вони не бачать командної гри, вони не бачать лідера, який їх за собою тягне. Тому якраз заступники міського голови – це умовні лідери по конкретних напрямках, там, по житловому господарству, по архітектурі, по гуманітарному напрямку. І вони мають бути і сприйнятні виконавчими органами влади, і сприйнятні депутатським корпусом як представницьким органом влади. Деякі депутати на сесії не були згідні з таким рішенням. І давайте зараз послухаємо думку одного з них. Я категорично не погоджуюся з тим, що Рада може виносити на розгляд Ради питання виконавчих органів Ради. Тому що депутати місцевих рад є представницьким органом, і воно ніяк не може розглядатися питання щодо виконавців. Це є дві різні гілки влади. Саме міський голова очолює виконавчу гілку влади у місті, в територіальній громаді, в селі, селищі, місті і об'єднаній територіальній громаді. В даній ситуації там міський голова в місті очолює виконавчий орган влади. І саме він повинен забезпечувати виконання всіх прийнятих рішеннями Радою з виконавчими органами. Тому саме він повинен представляти і подавати на розгляд і керуючого справами секретаря виконавчого комітету, і заступників міського голови, тому що він очолює виконавчу гілку влади. А пересікання між Радою і виконавчими органами влади забороняється. Пане Богдане, як ви можете прокоментувати те, що ваш колега, депутат, говорить про те, що призначати чи звільняти заступників міського голови може лише міський голова, власне? Я пояснюю Юрію Івановичу, що є, по-моєму, частина 14 42 статті, де чітко прописано, що міський голова або особа, яка виконує його повноваження, може призначати керівників департаментів, управлінь, інших виконавчих органів влади, і в тому числі керівників комунальних підприємств, окрім керівників дошкільних, шкільних і позашкільних навчальних закладів.
заступники міського голови і секретар виконавчого комітету не є прямому розумінні працівникам виконавчих органів влади. Вони, як заступники міського голови, курують певні напрямки, але не здійснюють їх. Тобто, якщо директор департаменту, який дійсно призначається міським головою або особою, яка її призначає, він регулює, здійснює, спрямовує діяльність департаменту, то заступники, вони курують цей напрямок. Вони не можуть втручатися напряму в діяльність виконавчих органів влади. І коли ми говоримо про те, що заступників призначає Рада, а це дійсно так, згідно статті 10, абзац 4, що там чітко написано, що Рада затверджує на посадах заступників міського голови і секретаря або керуючого справи виконавчого комітету. І ніде не врегульовано... За поданням міського голови. Немає таких слів. Це архаїзм, коли певна людина привикає, що вона цар, що вона може там собі розпоряджатися і всім, чим хоче, і як хоче, і вона втікає від правового поля, ссилаючись на те, що я собі єдинолічний, так би мовити, начальник. А насправді це шкодить місцевому середуванню, це шкодить ефективності роботи міста. І ми бачимо, що за останні 3 роки такий підхід, коли ігнорувалася міська рада, ігнорувалися потреби мешканців, в нас нічого не робилося в місті. Ми мали з року в рік по 200 мільйонів перехідних залишків, а місто не розвивалося. Тому, звичайно, що рада, як і міський голова, є органом влади, яка має брати активну участь у розвитку міста. А таке рішення не буде порушувати рівновагу в Чернівецькій міській раді? Таке рішення не буде порушувати рівновагу, тому що міський голова, згідно закону, відповідає, має свої повноваження, міська рада має свої повноваження. Тому ми ж розуміємо, що якщо хтось вносить заступника чи секретаря виконавчого комітету, то він розраховує на підтримку більшості залу. Тобто, згідно закону, такі особи затверджуються більшістю від складу ради. Тому це дуже важко знайти людей, які б розбиралися в напрямках, і які б їхнє бачення розвитку тої чи іншої галузі підходило б всім депутатам всіх різних фракцій, різних округів, різних районів міста. Тому це якраз і мистецтво домовлятися і працювати спільно на розвиток міста. І коли такі кандидатури знаходяться, коли такі кандидатури є, то неважливо, хто їх вносить, чи міський голова, чи депутат, чи фракція. Головне, що ці люди знаходять підтримку депутатського корпусу, і вони готові працювати на місто, і ефективно працювати на місто. Але чи не буде таке рішення позбавляти міського голову можливості створити свою команду, наприклад? Тобто... Ні, тому що стаття 42... Якщо депутати будуть вносити свої пропозиції каже, і не давати... Чітко міський голова формує свою команду. Він призначає керівників виконавчих органів влади, департаментів, управлінь, відділів і так далі. А щодо заступників? І в тому числі комунальних, керівників комунальних підприємств. Заступники, вони не є людьми, які ходять і реалізовують політику виконавчої органів влади. Вони куратори умовні. Тому тут підміняють поняття, що вони хтось не повинні бути заважає. Командою. Вони є командою. Міська рада і міський голова мають бути командою. Спільними зусиллями, це гасло, яке подаровано нам цісарем для нашої ратуші, воно ж не просто якийсь декларативний характер. Тобто у цьому є мистецтво, коли спільними зусиллями працюють на благо міста. Тому коли дають питання, а чи це не заважати міському голові формувати команду, так міський голова і міська рада – це і є команда. Іншого не може бути. Якщо міський голова протиставляє себе міській раді, то це вже не розвиток міста. І вже не важливо тоді, хто вносить заступників. Тому що... Якщо не важливо, хто вносить заступників, власне, і ви кажете, що депутати і міський голова – це є команда, то навіщо створювати такий проект рішення? Дивіться, якщо ми створюємо умови для розвитку міста, то обмежуючи... Чим це сприяє умовам для розвитку міста? Тим, що певна команда депутатів чи фракція може запропонувати свою кандидатуру. Вона може провести її
так би мовити, перемовини з іншими фракціями, перемовини з міським головою, представити публічно цю кандидатуру і показати, що в них є фахівець, який готовий представляти певну групу депутатів чи певну фракцію, чи може окремий депутат запропонувати людину. Але це публічно, тому що це, по-перше, він готує проєкт рішення і пояснює, чому він цю кандидатуру пропонує. Він, як і міський голова, якщо подає, людина проходить певні депутатські комісії, тому... Коли ми щось обмежуємо, ми обмежуємо. А коли ми дозволяємо, розширюємо коло, ми ж не заборонили міському голові вносити заступників. Ніхто ж цього не забороняє. Ми розширюємо коло можливостей. Але якщо депутати не будуть голосувати за цих заступників, фактично, яких вносить міський голова? Я думаю, що кожен з нас розуміє і хоч раз в житті здавав якісь іспити. Так? І ніхто з нас не хотів йти наперед, розуміючи, що він провалить іспит. Тому, коли депутат необдуманий або фракція необдумана буде пропонувати людину, яку не підтримує зала, по-моєму, це необдуманий крок. Так не роблять. Тобто завжди проходять якісь людину подають, яка дійсно ефективна, яка довела діями, знаннями, життєвими позиціями, що вона готова очолити цей напрямок. І я наведу маленький приклад. Так? Тобто є один з наших колег, який очолив департамент житлово-комунального господарства. Можна по-різному відносити до його там, активності в соціальній мережі. Але те, що місто змінилося в напрямку ремонту доріг, буквально за 3 місяці по площі ми, напевно, не робили так за 3 роки. Пане Богдане, це питання іншого фокусу. Наразі ми говоримо про інше. Про 20 днів оприлюднення. Чому не було витримано? Хто вам таку інформацію подав? Це на сесії міської ради депутати про це говорили. А конкретно голова постійної комісії з питань законності, прав, свобод людини, регламенту, депутатської діяльності, етики і запобігання корупції. Так, дуже мені прикро, що деякі наші колеги не готуються, коли приходять на сесію. Вони вважають, що сесія міської ради це якийсь такий захід, де можна прийти і щось там проговорити і не готуватися. Насправді це робота на громадських засадах, але коли вони балотувалися, то вони знали, куди вони йдуть, і вони хотіли щось дійсно покращити в місті. Коли колеги не готуються, я не можу не коментувати таку кричущу некомпетентність окремих наших колег. Мені прикро, наприклад, що комісія з законності регламенту... Тобто це було дотримано? Так, звісно, більше того, там навіть більше 20 днів оприлюднення. Якщо подивитися, коли воно оприлюднено, у нас зараз на сайті записуються дати, ви можете побачити, що більше 20 днів було оприлюднено. Обов'язково переглянемо. Давайте зараз ще послухаємо депутатів, власне, які проголосували за таке рішення. Це була узгоджена позиція нашої фракції. Ми вивчали, дивилися, і була нам узгоджена така позиція. Чому повинен приймати одноосібне рішення міський голова? Я думаю, що депутатський корпус... Ми, по суті, затверджуємо. І затверджували там і до цього. Те саме, якщо ми затверджуємо, я думаю, можемо вносити. Якщо міський голова не буде погоджуватися, може накладати вето. Отже, ми не могли записати всі 3 депутати, які проголосували за, тому ми вирішили поспілкуватися з керівниками фракції, які на той час були в сесійній залі, власне, і голосували. Але ми почули, депутати нам не могли точно аргументувати своє таке позитивне рішення щодо цього. І от скільки часу було на розгляд і на вивчення цього питання перед тим, як воно виносилося на сесію? Це питання виносилося на засідання постійних комісій, і кожен депутат вивчав його, аналізував для себе. Тому це питання не вносилось з голосу. І насправді всі розуміють і підтвердили тільки що колегами, що це питання про дозволити депутатам чи депутатській фракції виносити в зал проєкт рішення. Більше нічого. Тому насправді це питання, яке збільшує демократичність регламенту і упорядковує правове поле. Пане Богдане, також від депутатів було питання з приводу того, що ви не пройшли з цим питанням профільні комісії. Чому? Насправді я запрошував багатьох профільних комісій, верніше комісії, які я не встиг відвідати з тих чи інших причин. На День депутата – це день, коли приносять всі проекти рішення, запрошують керівників виконавчих органів влади, яких призначає якраз міський голова. І там обговорюються складні проблемні питання. І мені дуже прикро, що за останні 3 роки комісія, яка профільна, яка якраз на
нарікала на те, що я б у них не був, не внесла жодної правки до нашого регламенту. Хоча регламент не досконалий, є суперечності, є моменти, коли ми по декілька раз мусимо приймати рішення, тому що воно не відрегульовано в регламенті. Давайте також послухаємо коментар голови постійної комісії з регламенту Юлії Савтенко. Будь ласка. Заявляю, що я вважаю зміни, які були прийняті на останній сесії міської ради, вони були прийняті незаконно. Чому? Пояснюю. По-перше, автор проекту навіть не прийшов доповісти на профільну комісію. Це перше. Момент. Другий момент те, що за годину до того, як розглядався цей проект рішення, нам дали листочок зі змінами. Тобто знехтували законом про доступ до публічної інформації. 20 днів ці зміни мали бути оприлюднені на сайті, цього не відбулося. Я вже мовчу про ту поведінку самого автора, це мій колега, але мене дуже дивує його зухвала поведінка, коли він стоїть на трибуні і дозволяє собі просто не відповідати на питання, які йому задають його колеги-депутати. Але що відбулося? Значить, фактично автор цього проекту всю відповідальність міського голови перекладає на представницьку владу, а це є порушенням закону. Тому я хочу сказати, що до нового року, як голова регламентної комісії, я буду ініціювати робочу групу, і ми будемо роздивлятися, що сталося за останні 2 роки, як фактично розшматували регламент, який був визнаний одним з найдемократичніших регламентів в Україні. І не треба забувати про те, що творився він впродовж 3 місяців за участі незаангажованих юристів, за участі юристів, які представляли інтереси містян, зокрема. І тому я вважаю, що нам треба зробити деякі зміни і зробити ті висновки, які будуть зроблені на цій комісії. У нас змінилася політична ситуація в місті. І, направду, мене трошечки дивує позиція людини, яка керує Чернівцями, тому що фактично з нього зробили весільного генерала. Людина, яка керує Чернівцями, в нього забрали всю владу, і тепер, тобто, депутатський корпус буде самий вирішувати, які заступники угодні, а які не угодні. Захочуть – візьмуть, захочуть – звільнять. Тому я думаю, що це все впирається в політичне питання. Пане Богдане. Коментар. Ну, я дуже поважаю Юлію Костянтинівну як людину мистецтва, співачку, танцівницю, але буквально в її виступі 3 чи 4 я нарахував суперечності. Тобто, які повноваження забрали міського голови, я так і не зрозумів, до речі. Тобто, що вона хотіла сказати? Я би був дуже радий, якби ви над нею уточнили, які саме повноваження забрали міського голови. Ми уточнимо. Тому що, якщо б вона читала, наприклад, закон України про службу в органах місцевого самоврядування, то вона би знала, що затверджується і звільняється заступник і секретар виконавчого комітету рішенням сесії. Ніхто цю норму закону не міняв, не вносив в неї змін, нічого з неї не робив. А в інших містах також така практика. Звичайно, закон вищий носить норму за акти органів місцевого самоврядування. Ну, це якраз, напевно, той приклад, коли трішки треба підвивчати матеріальну правову базу, на якій базуються якісь певні рішення. І тоді не буде таких суперечностей у виступі однієї людини. Пане Богдане, якщо ми говоримо про матеріальну правову базу, давайте зараз і про закон, давайте ще послухаємо думку юриста з цього приводу. Депутати міської ради і голова, який нині виконує обов'язки секретар, повинні діяти в межах Конституції і законів. Вони не можуть відступати від Конституції і від законів. Закон про місцеве самоврядування – це є спеціальний закон, який регулює порядок роботи органів місцевого самоврядування, яким чітко визначено у 51 статті про те, що персональний склад виконавчого органу, скажімо, затверджується радою за пропозицію сільського, селищного, міського голови. Тобто це пряме компетенція міського голови, яка визначена у 51 статті закону про місцеве самоврядування і в 42 статті закону про місцеве самоврядування. Особливість даного рішення полягає в тому, що воно суперечить закону про місцеве самоврядування, однак чинне законодавство визначає, що оскаржити дане рішення мають право депутати, і у випадку, якщо вони цього не зроблять протягом 6 місяців з моменту прийняття, то дане рішення набуде законної сили. В 2016 році зняли за нагляд
прокурорський нагляд за рішеннями органів місцевого самоврядування. Тому ця ситуація для нашої області є дещо така незвичайна, оскільки рішення, які приймаються органами місцевого самоврядування, набувають чинності з моменту публікування, і якщо їх ніхто не оскаржує протягом 6 місяців, вони набувають законної сили, навіть незважаючи на те, що, ну, скажімо, мають порушення. Визнати закон, визнати рішення законне чи незаконне можна тільки в судовому порядку, або якщо Рада повторно розгляне це питання і самостійно не буде порушувати закон і скасує таке рішення. Ми чули думку юриста з приводу того, що це рішення суперечить закону. Ну, мені цікаво, хто підбирав юриста. Було б дуже цікаво, якщо б ви включили ще коментар, наприклад, такого відомого і визнаного на рівні України багатьма політиками юриста, як Бориса Руснака, людина, яка має надзвичайно великий досвід і надзвичайно тверду позицію своїх переконань протягом вже не одного десятку років. Він приймав участь у розробці цього закону про місцеве самоврядування і цього закону і наступного, який готується про службу органів місцевого самоврядування. Тому насправді юрист чітко пояснила, що міський голова, згідно частини, по-моєму, 10-ї, затверджує і подає, перепрошую, кількісний та якісний склад виконавчого комітету. Тобто, перепрошую, юрист сказала неправильно. Ми говоримо про різні речі. Я не кажу про виконавчий комітет, який чітко законом про місцеве самоврядування врегульовано, що міський голова вносить кількісний та якісний склад на розгляд заступники. Ради. Щодо заступників. Заступники не є за посадою членами виконавчого комітету. Так само секретар виконавчого комітету не є за посадою членами виконавчого комітету. За посадою. Проте ми чули, що таке рішення суперечить закону. Це висновок одного юриста. Я б хотів, щоб ми давали різні думки. Наприклад, кажу, Бориса Руснака, який проживає у нас в місті Чернівцях, і дуже фахово в цьому розбирається. Тому питання насправді лише в тому, що ми збільшили поле використання певної правової норми, врегулювали її. Пане Богдане, якщо це рішення все ж буде підписано секретарем міської ради, вступить в свою законну силу, от ви як автор, чи можливо є у вас вже якісь певні пропозиції щодо звільнення, наприклад, заступників? Чи ви як депутат зараз готові подавати пропозиції щодо прийняття призначення інших чи звільнення діючих? Якщо ви, власне, подавали таке рішення? Насправді це взаємонепов'язані речі. Чому? Тобто я не готував цей проект рішення, щоб когось призначати чи когось звільняти. Цей проект підготовлений, і дякую колегам, що підтримали, лише з однією метою – впорядкувати роботу Ради, яка цікава депутатам і деяким. А вона зараз не впорядкована? Досконалення меж немає. І коли ми кажемо, що є найдемократичніший регламент міста, в минулому році це 76 пунктів, в цьому році це 90 пунктів. Тому, коли ми проносимо зміни, ми хочемо ще покращити, врегулювати. І цей досвід практичний, який є, ми перекладаємо його у нормативно-правове поле. І це доводить практика за останніх 3 місяці, що це покращує життя в місті. Тому ніхто нікого нічого не обмежував, жоден, на жаль, експерт так і не сказав, що саме обмежили, чому саме обмежили міського голову чи особу, яка його представляє. А насправді проект рішення про регламент, про зміни до регламенту спрямований на те, щоб внести можливість і депутатам, і фракціям вносити людей на заступників міського голови. Пане Богдане, я дякую, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Я думаю, ми будемо повертатися до цієї теми. Ще на цьому будемо завершувати. Також глядачам дякую за увагу. Ви ж дивіться нас завтра рівно о цій порі на телеканалі «UA Буковина».